Ранок – час автомобільних заторів по всьому місті. Наш Маркоручка з 8 ранку виїхав на центральні вулиці Дніпра, аби на власні очі побачити, що коїться на дорогах. Просто зараз він нам розповість, що побачив сам та почув від дніпрян. Тож, Марко, тобі слово. Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на Кайдацькому мосту. Можу сказати, що тут рух транспорту вільний та затор ніяких немає. Але ще зранку ми побували на вулиці Шміта. Там рух транспорту був ускладнений, були затори та люди стояли у довжелезних чергах, аби сісти на трамвай або в маршрутку. Прошу пряму мову. Ужасно. Діло в тому, що раніше на Кирилла можна було свободно уїхати, тільки транспорту було, а зараз нічим не уїдеш. П'ятерку пустили по кругу, а вона йде раз в час. Очень мало п'ятерок. А маршруток нету. Позабирали, 32-я маршрутка одна ходить теж один раз в час. Одна повна пройшла, я не уїхала. Зараз вторую жду. Тролейбус ушов, теж не влізла. Сідаю на Аполло. На маршрутку доїжджаю до Островського, на Островського пересаджуюсь. На тролейбус, трамвай, ну, це особо не допомагає. Що маршрутки також їдуть плохо, довго, вірніше, тягнуться. Звісно. Ну, я ж сподіваюся, відкриють нам мост, щоб частина машин туди вернулась. Також ми ще побували на Старому мосту. Можу сказати, що там рух транспорту був ускладнений частково. Тобто переправа була завантажена, але взагалі автомобілісти рухалися вільно. Студія. Дякую, Марко, і ми продовжуємо.